Якуб Колос, «Нова земля». Мой родний кут, як ти мені милий, забиться бі не маю сили, ні раз утомлений дорогой, життям весни своєю убогой к тобі. Я у думках отлятаю і там душою спочиваю. О, як би я хотів спочатку життя дорогу по парадку пройсти ще раз, озирнуться, собрать з дорог камінні тия, що губять сили молодые. К тобі, весна, хотів вернуться. Вось, як тепер передо мною устає куточок той приложа, кринички вузенькая ложа і єлка у пари з хвойною, обнявшись тесно над водою, як молодые у час кохання, у опошній вечер расставання. І бачу лес я каля хати, де колись весело дзялчати спявали пісні дружним хором, з робот ідучи позна бором. Неслися зыки пісень вольних, у лясах раз-пораз отбивались, и им узгорки откликались, и радость била у песнях вольных. А хвои, елки вековые, подзыки песень молодые, молчком стояли в некой думе, и у их тихусенечким шуме неслось вечернее моленье у гору. Святое отдаление. Каля посады лесниковой тягнулся гожей подковой старый высокий лес тянистый. Тут верх осины круглолистой сплетался с хвостом.